Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про психологічну допомогу для жінок ВПО, які втратили рідних. Вона надаватиметься у місті Дніпро та регіоні. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка проєктів громадської організації «Гендерний клуб Дніпро», перша проректорка Дніпровського гуманітарного університету Тетяна Алфьорова та мисткиня, арт-терапевтка, ілюстраторка Сандра Береза. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, хто його є ініціатором, на кого він націлений? Даний проєкт, ініціатором його є «Гендерний клуб Дніпро», і в першу чергу головна мета є підготовка психологів з міста Дніпра та області з метою саме надання і навчання новій методиці, надання допомоги жінкам, які втратили близьких у зв'язку з військовою агресією. Чому саме цю категорію вирішили обрати для втілення проєкту? Оскільки це дуже актуально, Дніпро є найбільшою областю за кількістю внутрішньопереміщених осіб, і дійсно багато є звернень, запитів з приводу надання саме психологічної допомоги для такої категорії жінок. Дякую. А чому вирішили проводити тренінг для психологів саме із міста Дніпро та області? Наскільки це є тут така критична, можливо, проблема і потреба саме тут? Ну, оскільки Дніпро ще й залишається найбільшим містом за кількістю внутрішньопереміщених осіб, і дійсно, з аналітичними даними, багато є звернень до соціальних служб за наданням психологічної підтримки саме цих жінок. Дякую. Серед тих, хто звертається, от ви ж спілкуєтесь так із жінками ВПО, які ви бачите перші такі проблеми, перші маячки, можливо, на які треба звертати, і тому вирішуєте проводити такі тренінги? Ну, можливо, що не всі довіряють саме психологам, і потрібно їм донести, що дійсно не потрібно соромитися, не потрібно боятися звертатися за отриманням цієї допомоги, не потрібно акумулювати повністю це в собі, а звертатися до кваліфікованих спеціалістів за наданням психологічної допомоги. Не мовчати, так. Пані Сандро, які практики, на вашу думку, є найбільш дієвими при роботі із такою категорією жінок? Ну, добре, що арт-терапія, в принципі, об'єднує собі великий спектр практик, тому ми можемо обирати конкретно під кожну групу. Бо, наприклад, деякі люди не дуже люблять практики, що пов'язані з малюванням або от якимись такими мілкою моторки. Їм треба більше рух, тобто, щоб вивільнити свою проблеми, свої емоції, да, їм треба рухатись. Тому ми беремо, наприклад, там тілесно орієнтовану терапію. Угу. І це не можна сказати, що є якась конкретна практика. Навіть в межах однієї групи є кілька людей, яких ми координуємо таким чином, щоб було найефективніше надавати допомогу. А от ви зазначили тілесно орієнтована терапія. Як це виглядає? От якщо ми знаємо, що таке малювати, так, арт-терапія, то тілесно орієнтована це як? Це проявлення емоцій через рух, через своє тіло, через відчуття свого тіла. Бо коли відчувається втрата, коли стається втрата, то відчувається, наче частини тебе немає. Або є відчуття, що ти наче заморожений. І ти наче не відчуваєш частин свого тіла. І для того, щоб це відновити, щоб була цілісна картинка себе і цілісне сприйняття, то треба знову відновити, пощупати себе, де ти взагалі в цьому світі. Ми знаємо, що жінки ВПО – це вразлива категорія, ще й ми зараз говоримо про тих, які втратили рідних, їм найбільш складніше. Які методики от будете застосовувати при роботі з ними? Ну, ми кажемо, да, про арт-терапію, підтримка, от психологічна підтримка, крім того, що ми даємо оце відчуття сьогодення, поєднане з втратою, це є усвідомлення. І далі йде рух на просвітлення майбутнього. Ну, типу, що є люди навколо, окрім того, що ти залишився начебто на самоті сам з собою, в тебе є люди навколо, вони можуть допомогти. І це якби акумулює для них таку сферу підтримки. Оце найголовніше.
А коли, от якщо застосовувати такі практики, можна побачити вже перші результати, що зрозуміти, що ми цій жінці допомогли, і вона починає виборюватись своєю проблемою? Найкраще те, що це можна побачити одразу. Угу. Дійсно, одразу, після перших же занять, після перших же сесій, люди дають фідбек про те, що частина оцієї туги, вона стає більш усвідомленою, і ти її можеш відокремити від себе. Тобто бачити її не як частиною себе, а як частиною просто твого простору. І це дуже важливо. Так, дякую. Пані Тетяно, коли стартуватимуть тренінги, де саме, як вони відбуватимуться, хто працюватиме, виступатиме тренерами з психологами, психологинями? Дані тренінги розраховані на 30 психологінь. І тому було розділено їх на дві групи. Перша група буде з 3 по 5 січня, а друга група – з 6 по 8 січня. І саме протягом січня-лютого, після тренінгів, вони будуть проводити консультації для жінок, які втратили близьких. Буде проводитися у місті Дніпро. Як обиратимуться ці люди, яким потрібна ця підтримка? Чи вони самі будуть звертатись до цих психологів? Можливо, вже є запити до даних психологів, які будуть проходити тренінги, і для того, щоб навчитися новій методиці, якраз вони і будуть присутні на тренінгу. Або ж вже працюють і хочуть застосувати нові методики, які тренери будуть надавати протягом 3 днів тренінгу. За час вашої волонтерської діяльності, з якими історіями ви, можливо, стикалися, що особливо вас разово зачепило, і ви зробили висновок, що дійсно людям треба допомагати? От приклади історії. Ну, конкретні, мабуть, ми не будемо розповідати, але найбільш яскравіше – це те, що восени наш клуб проводив саме перший ретріт для вдів з дітьми. І ми були протягом 10 днів з ними. І чули їх історії, бачили, як вони змінюються кожного дня після кожного заняття, як діти для нас відкриваються, починають посміхатися і розуміти, що життя далі продовжується. І дійсно, саме тому варто проводити тренінги, навчати психологів, щоб більша кількість людей мали можливість звернутися дійсно за кваліфікованою психологічною допомогою. А от за якими критеріями обирали тренерів та учасниць для цього тренінгу? Як? Якщо говорити про тренерів, то якраз ними виступили, хто був на першому ретріті, і ними були розроблені методичні рекомендації саме по роботі з даною категорією жінок. Тому якраз найголовнішим критерієм було відбір тих, хто вже працював з ними. Стосовно психологів, Дніпро і область, і які бажають навчатися, бажають саме працювати з такою категорією, бо тема дуже важка. Психолог повинен пережити дану історію, і тому, можливо, не всі забажають працювати з такою категорією. Тому найголовніше – це бажання далі працювати, надавати допомогу таким жінкам. Дякую. Пані Сандро, з вами от жінки ділились своїми особистими історіями, своїм пережитим, те, що з ними відбувалося. І, можливо, ви знаходили з ними якийсь там вихід із ситуації, якими вони ділились. Так, звичайно. І от здавалося, є жінки, які втратили своїх близьких, ну, досить тривалий час вже тому, там, рік, півтора. Ну, і як нам казали, що, типу, час лікує. Як виявилось, це геть не так, бо коли було створено оцю атмосферу довіри, і коли ми з ними зустрічалися, то не було бар'єрів абсолютно. Тобто люди починали говорити одразу. І це не було про те, що, ну, в мене, в принципі, все нормально, просто трошечки мені треба. Ні, це було абсолютно відчуття, наче втрата сталася ось нещодавно. Навіть коли це пройшов вже якийсь час, без нагальної допомоги, воно само так не проходить. І тому так, перше, що ти відчуваєш, це ти відчуваєш оцей біль, тугу, бо вони діляться, звичайно, вони відкриті для того, щоб отримати допомогу. Це дуже цінно, тому що люди знають, що тут безпечно, тут вони можуть поділитися,
І коли вони виговорюються, це перший крок до зцілення. Ми зрозуміли, що часу дійсно немає для того, щоб вийшла так оця проблема назовні, і вона знайшла вихід. А якщо людина взагалі, яка не звертатиметься ні за якою психологічною допомогою, не долучатиметься до подібних арт-терапій, арт-процедурів, що далі? От що, чим загрожує це людині? Є люди, якщо... Да, ми будемо казати, я не скажу, що всі прям впадають в депресію. І, ні, є люди, які спроможні, у яких досить потужна підтримка, і вони в змозі вийти самі із цієї ситуації. Просто є люди, які не створили таку атмосферу, або вони вимушено переміщені особи. І такі умови склалися, що в них нема такої можливості. І от для цих людей ми є. Для них потрібна допомога, бо якщо вони не будуть звертати увагу на себе, а в них зазвичай є діти, в них зазвичай є близькі, і ці люди, це вони серед нас, це люди, які поруч з нами, вони працюють, ми з ними спілкуємось. Переймаються на себе, так? Так, да, і це впливає, в принципі, на суспільство, це впливає на конкретну людину, бо країна – це не країна, як щось таке ефемерне, це воно складається з частинок нас, і якщо ми будемо здорові, то це і є перемога. Чи можуть психологи в подальшому застосовувати методи, отримані на цьому тренінгу? Абсолютно, ми для цього і робимо все це, такий план, бо ми вже зробили перший тренінг і побачили, що це дає величезні результати. І для того, щоб це і далі ми мали змогу допомагати, ми хочемо зробити більше і більше спеціалістів, навчити спеціалістів, які зможуть надавати допомогу. Бо це от наша якась мета для того, щоб це розширювалося. А чи є розуміння, що треба з певним часом змінювати методичні підходи саме до психологічної допомоги людині? Конкретно однієї людини, так, яка і так. Поход... От, якщо, припустимо, вона займалась арт-терапією, то потім чимсь іншим їй треба займатися, щоб далі викручуватись з ситуації. Ну, тут така ситуація, що ми дивимось на людину. Звичайно, коли ми проробляємо одну проблему, стикаємось з тим, що їй цього вже замало, так. Ну, бо вона її вирішила. І продовжувати просто йти по накатанні, так це не працює. Нам треба змінювати або підхід, або методику, або інколи навіть спеціаліста, який спеціалізується на іншій проблемі, який є фаховим саме в цьому. Типу, просто вести людину постійно одну і ту саму, це не ефективно. Нам треба підлаштовуватись. Дякую. Пані Тетяно, психологів ще шукаєте, ще набираєте, чи вже є певна кількість, які будуть займатися на цьому тренінгу? Вже є певна кількість, але все одно кількість більша, аніж ми можемо саме провести тренінги. Тому бажаючих, якраз, так, більше? Да, бажаючих більше, бо говорять, запити є. Тим паче їх більше не тільки в місті Дніпро, але й в області. І вони говорять, що дійсно спеціалістів нема. І проводьте, будь ласка, ще тренінги, чому саме і планується дійсно проводити ще додатково, бо попит є. А в чому особливості підготовки таких психологів? Чим воно відрізняється від інших? Особливістю теми, бо це тема саме з роботою з втратою. Це не просто поговорити, да, а знайти саме підхід, щоб людина вийшла зі свого горя і зрозуміла, що потрібно жити далі, що вона може робити, як вона може допомогти своїм дітям. Дякую. Пані Сандро, які успіхи, на ваш погляд, ви отримаєте після закінчення тренінгу? Те, що люди стають більш вільними і більш усвідомленими. Вони стають усвідомленими. По-перше, вони визнають цю проблему, бо багато хто вважає, що такого не існує, і все само якось, все буде нормально, треба просто продовжувати жити. Як взяти себе в руки? Ні, так це не працює. Оця усвідомленість дає змогу і дає опору рухатися далі. Це найважливіше, що може статися. А далі є підтримка для того, щоб втілювати все життя. Рухатися далі. Да? Так. Пані Тетяно, як жінки от з категорії ВПО, які втратили рідних, зможуть долучитись до цієї допомоги, коли саме йде?
Протягом січня-лютого будуть проводити психологи консультації. На сторінці Фейсбуку гендерного клубу «Дніпро» є якраз посилання, і відповідно вони зможуть ознайомитися і звернутися за допомогою. Чи треба якусь анкету попередньо заповнювати, форму? Для жінок, які бажають отримати консультацію, не потрібно. Просто звертаються і все, і тоді, дивлячись від того, де вони саме знаходяться, можна переадресувати до психолога, який прийшов в тренінг саме в місцевості, де вони проживають. Тобто це, можливо, навіть віддалено, так? Допомога, консультація на перших порах. Дякую. Пані Сандро, і наостанок, можливо, побажання для наших глядачок, які дивляться, але ще вагаються, чи відвідувати подібні тренінги, чи ні? Однозначно варто спробувати, бо така можливість з'явилася, і це неймовірна можливість в нашому сьогоденні. Бо коли ми підтримуємо один одного, це дає сили завжди. Пані Тетяно, хотіли щось задати? Безумовно, потрібно долучатися, принаймні отримати досвід, розвиватися, спілкуватися, ну і, звісно, допомагати тим, хто цього потребує. Це найголовніше. Так, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі психологи надаватимуть допомогу для жінок внутрішньопереміщених осіб, які втратили рідних. В гостях нашої студії були координаторка проєктів громадської організації «Гендерний клуб Дніпро», перша проректорка Дніпровського гуманітарного університету Тетяна Алфьорова та мисткиня, арт-терапевтка, ілюстраторка Сандра Береза. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.